У ході стислої церемонії відкриття турніру віце-президент Федерації більярдного спорту України, яка цього року відзначає 25-річний ювілей, від дня свого заснування Юрій Ляшенко наголосив, що вона і надалі буде продовжувати політику розбудови цього виду спорту на теренах регіону. Наразі планується проведення трьох етапів – чемпіонату області з комбінованої, динамічної і вільної пірамід. Причому змагання матимуть статус об'єднаних, коли в них без розподілу на групи спільно братимуть участь чоловіки і жінки. За підсумками їхніх результатів буде складено рейтинг спортсменів, у відповідності до якого на фініші року відбудеться турнір за звання абсолютного чемпіона області. Також протягом 2016-го пройдуть чемпіонати Дніпропетровщини серед юнаків і дівчат, а також всеукраїнський турнір серед ветеранів. Своєрідним прологом майбутнього насиченого сезону стали звітні змагання. Дітський чемпіонат області по пулу. Заплановано у нас 4 етапи. Вернее, 4 чемпионата области. Впервые девочки у нас играют отдельно, юноши отдельно. Сильнейшие будут представлять область на чемпионатах Украины. Будет формироваться сборная Украины, и они будут в этом принимать участие. Также будут разыгран в конце года, будет разыгран в конце года звание абсолютного чемпиона области, где дети разыграют медали, грамоты, призы и ценные подарки от фирмы «Динарис». Саме завдяки спільним зусиллям обласного осередку Федерації більярдного спорту України і тренерів за останні декілька років у регіоні і місті шаленими темпами не тільки зростає популярність, але й розбудовується один з різновидів цього виду спорту – пул. За короткий проміжок у часі наставникам вдалося підготувати гарну плеяду вправних гравців, які вже незабаром мають гарні шанси заявити у повний голос про себе не тільки на теренах держави, але й на міжнародному рівні. Я усердно тренируюся, хожу на тренировки каждый день. Хочу стать чемпионом области, потом чемпионом мира. Бильярд для меня это как вот, так сказать, бильярдная команда, это и вторая семья, и бильярд это уже как моя вторая жизнь. Поліна говорить, що досить наполегливо готувалася до старту нового сезону в цілому і до звітного турніру, зокрема, що в підсумку і вилилося у третє зайняте нею місце. За вихід до фіналу дівчина поступилася майбутньому переможцю змагань Аделіні Дьяковій, яка у свою чергу у матчі за золоту нагороду у контрольній партії здолала Регіну Кабанову. Володарем ще однієї бронзової медалі стала Марія Казакова. Цим соревнованням я готувалась довго, упорно. Тренировалась очень долго, дополнительно тренировалась, то есть я делала специальные упражнения, очень упорно тренировалась. У змаганнях юнаків не мав собі рівних Артур Давиденко, який у вирішальній сутичці 4-2 був сильнішим від Арсенія Позняка. Третій щабель п'єдесталу пошани поділили вищезгаданий Ігор Лялін і Антон Казаков.